Сьогодні у Грузії розпочинаються міжнародні військові навчання «Меткий дух». Участь у них беруть і українські вояки. Загалом вже долучаться 2,5 тисячі армійців з 15 країн і учасниці НАТО і партнери Альянсу. Мета – підвищити оперативну сумісність між підрозділами країн-союзниць, а також вдосконалити спільне планування операцій. Такі навчання в Грузії проводять вже в 10-те. Нинішні триватимуть до 6 серпня.